Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі передача «На часі». Безліч вакансій, але немає кому працювати. Якщо ще 2-3 роки тому у Тернополі було складно знайти будь-яку стабільну роботу, то сьогодні роботодавці просто у відчаї, адже насправді немає кому працювати. Чому на ринку праці не вистачає фахівців, спробуємо розібратись у нашій програмі. Допоможуть нам у цьому наші спікери, отож у нашій студії Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. Доброго вечора. Олександра Островська, заступник директора обласного центру зайнятості. Вітаю вас. Ольга Хома, начальник освіти Тернопільської облдержадміністрації. Добрий вечір. Та Ярослав Колодій, роботодавець та голова громадської спілки Рада бізнесу Тернопілля. Добрий вечір. Ну, отож, розпочнімо із статистики, адже з початку року роботодавці подали майже 1 мільйон вакансій, а це на 43% більше, аніж минулого. Вражаюча статистика, так ми перед ефіром обговорювали з пані Олександрою, чи можливо взагалі таке, і як ситуація у Тернопільській області, чи також аналогічно до всеукраїнського показника, кількість вакансій в нас шалено зростають. Так, уже другий рік поспіль в нашій області так само така ж тенденція, як і по Україні. Кількість роботодавців, які подають інформацію про вакансії в центри зайнятості, збільшується, і також збільшується кількість вакансій. На спочатку цього року 6600 роботодавців подали інформацію про 37200 вакансій. Крім того, ми ще використовуємо інформацію про вакансії з інших джерел, використовуючи інтернет-ресурси, використовуючи різні оголошення, засоби масової інформації, для того, щоб пропонувати людям, які є на обліку, які звертаються до нас, ту роботу, яка є можлива. Якщо ми говоримо про відсоткове співвідношення, так, тому що 6 тисяч там, чи в тисячах, навряд чи про щось нашим глядачам може говорити, відсоткове співвідношення? Ну, це на 775 роботодавців більше цього року поінформували про вакансії, ніж за 11 місяців минулого року, на 13%, якщо брати відсотки. Ну, якщо дозволити для кращого розуміння, Олександра назвала, що 37 тисяч вакансій, а у нас, за даними Державної фіскальної служби, приблизно 200 тисяч застрахованих осіб, тобто цих людей, які працюють офіційно. 37 до 200 тисяч – це відсотків 15, навіть більше. Тобто вакансій багато, чому нема кому працювати? Будемо ми з'ясовувати прямий ефір 25-25-97, номер нашої студії. Якщо у вас є запитання, ваші власні спостереження, будемо раді їх почути. Ну, власне, я також дуже часто бачу, так, шукаємо продавця, заробітна плата досить непогана, насправді, якщо аналізувати так, ту, яка в державному секторі, в секторі місцевого самоврядування. Щодо заробітної плати, хочу запитати пана Ярослава, Слава, чи стикалися ви взагалі з проблемою, що не можете знайти працівника і на яку зарплату не хочуть йти працювати? Щоб ми могли розуміти, наскільки багаті так, тернополяни, що яка зарплата вже для них замала? Це тут, певно, більш комплексне питання. Зарплата замала для кожного – це особисто якась інша цифра. Якщо ми говоримо про проблема, яка є в бізнесу. В бізнесу є проблема з людьми, які готові працювати і є професійними, готові показувати результати. Це перше. Друге, є зараз проблема в бізнесі з працівниками, ті, які готові працювати як непрофесійні, високоосвічений або високопрофесіоналізм. Це переважно люди, які працюють на складі, це люди, які працюють на нижчих щаблях. І це зарплата може бути достойна, може бути оплата понад нормових, в суботу-неділю більше коштів платиться. Але люди не готові до того, щоб працювати. Вони займають позицію приблизно таку, що всіх грошей не заробиш. Тобто краще не працювати, аніж працювати? Тобто так я можу зрозуміти, так, в принципі? Всіх грошей не заробиш, мені цього достатньо, бо я там в суботу-неділю не вийду. Тобто люди більше дивляться на то, чи це комфортно, чи не комфортно. Так? І ми бачимо дуже великий відтік людей, ті, які вони просто виїжджають за кордон. Високопрофесійні. Так, ми про це поговоримо пізніше, тому часто, що це часто непрофесійні навіть.
Це як один з аспектів того, чому нема кому працювати, але щодо заробітної плати, так ми чітко не дали відповідь. Що пропонують зараз оці кілька тисяч роботодавців, які зараз є вакантні посади? Ми аналізували, що пропонують роботодавці. Тому що людина, яка шукає роботу, найперше вона дивиться, яка заробітна плата. Потім вже дивиться, які умови там праці, і інші якісь соціальні пакети, може якісь додаткові там стимули є. Тобто, то серед тих вакансій, 3-4 тисячі навіть не серед тих вакансій, які ми отримали від роботодавця, 56% – це мінімальна заробітна плата, яка цього року з 1 січня – 3200. І 3-4% вакансій, ну так коливається, 3-4%, 3,5%, там 3,8%. Це протягом року, коли йде таке коливання, це заробітна плата, яка перевищує розмір середньої заробітної плати, яка є склалася в нашій області. Ну, ми знаємо, що в нас є найнижча або одна з найнижчих заробітна плата. За даними Держкомстату, 5798 гривень за жовтий місяць, так. Так, вже більше. Це на 54% більше, ніж торік, кажуть, в принципі, але на цей показник не варто звертати увагу на цих 54%. Ну, ви кажете, що, в принципі, в межах середньої. Але роботодавці, ну, що пропонують? Мені здається, що і 7 тисяч можуть це пропонувати. Чи, в принципі, в межах тих цифр, про які каже пані Олександра? Якщо взяти, можна ще я, якщо взяти середню заробітну плату по вакансіях, які були, це 3,5 тисячі. Ну, серед тих вакансій, які були. Ну, на сьогодні ми маємо вакансії водія 10 тисяч гривень, ну, важко знайти людину. Електрогазозварника на 10 тисяч гривень, водій тролейбуса 9 тисяч, там 300 гривень, кондуктор в громадському транспорті 6800, по-моєму, там заробітна плата. Ну, є заробітна плата. Досить висока, я також можливо, дивилася. Можливо, не досить висока, але все-таки ну, в принципі, я дивилася, регіональний торговий представник 15 тисяч гривень, менеджер з продажу сільськогосподарської техніки 16 тисяч гривень. Я думаю, що це для Тернополя дуже хороша зарплата, насправді. Тернополяни, чому ви думаєте, ми не хочемо працювати за таку заробітну плату? Якщо у вас є думки, телефонуйте 25-25-97. Яку зарплату фактично можете ви запропонувати? Так, скажімо, ну, на своєму підприємстві, і за яку не хочуть йти. Що ми говорили реальними цифрами? Це більше середньої, більше шести приблизно? Дивіться, все залежить від того, переважно мотивації або зарплата, вона нараховується не просто одною цифрою, так? Вона нараховується там з бонусами. Тобто людина має можливість заробити, якщо вона досягає якихось певних показників, або їх там зараз багато хто називає KPI, так, Key Performance Indicators, але це не важливо. Важливо то, що людина має можливість заробити більше, ніж якась ставка в випадку, якщо вона досягає цих показників. І це залежить абсолютно від людини. Вона може заробити більшу зарплату, ніж та, яка є там базовою ставкою. Так. Тобто це, що подають в центр зайнятості, так, 5-4 тисячі гривень – це не показник, тому що насправді можна допрацювати на 8-9. Я правильно розумію? І коли системою нам роботодавці подають інформацію про вакансії, то вони розуміють, що там йде і оклад, і преміальні. Але це, можливо, є стартова якась сума. Якщо людина там, скажімо, працює, має гарний досвід, гарні показники, то, можливо, тоді може бути і ріст. Можемо сказати, що низька заробітна плата – це один з найважливіших чинників того, що люди не хочуть працювати. Правильно я розумію, пане Андрію? І враховуючи те, що не 4100 буде мінімальна заробітна плата наступного року, а вчора прийняли держбюджет за цифрою 3723, то, в принципі, як такого покращення, ну, так, на відсотків 18, бачимо, зросла. Зрозуміло, ми вже згадували про те, що в нас і в Україні заробітна плата найнижча у Європі. Ми сьогодні маємо за системою погодинної плати праці 80 центів отримує людина, мінімум. Таких цифр вже ніде не існує, в жодній країні Європи. В Тернопільській області один з найнижчих рівнів заробітної плати в Україні. Останні місяці ми випередили Чернівецьку область. І зрозуміло, при таких низьких заробітках немає стимулу до ефективної роботи. Не дарма кажуть, як платити, так і робимо. Треба звернути увагу на ще одну особливість Тернопільської області. Справа в тому, що приблизно 50% фонду оплати праці області формується в бюджетній сфері. Це працівники освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної сфери. Це не ці промислові види виробництва, які є високооплачуваними. У нас немає металургії, нафтохімії, газової промисловості. Тому навіть от темпи росту
середньомісячної заробітної плати, які ви назвали 54%, вони в першу чергу пов'язані із бюджетниками, бо в них найбільший ріст заробітної плати. Хоча у нас і заробітна плата коливається по галузях, має дуже і дуже велике розшарування. Ми візьмемо галузь культури, у нас середньомісячний розмір заробітної плати 3,5 тисячі гривень. Там працює трохи більше 4 тисяч осіб, і вони погоджуються навіть на таку заробітну плату. Скажімо, візьмемо галузь такої поштовий зв'язок. Скільки вже є сіл в Тернопільській області, де є поштове відділення, де немає жодного працівника. Я вам назву селом Шенець Борівського району, звідки родом Степан Іванович Кубів, віце-прем'єр-міністр, який недавно побував в Тернопільській області. І варто було б, щоб він заїхав в своє рідне село, де начальник поштового відділення звільнилася, бо вона на 0,4 ставки їй встановили. Листоноша на 0,5 ставки, це 1600 гривень, теж звільнилася. І сьогодні це відділення прив'язали до відділення номер 2 міста Тернополя. І раз в тиждень туди привозять пошту. Ми повинні зрозуміти, що все має свою вартість. Ми говоримо, йдемо в ринкову економіку, і ринок формує ціну. Попит і пропозиція. Так само і робоча сила має свою вартість. Коли є пропозиція при кращих умовах отримувати більше, людина піде працювати там, тобто, де їй вигідніше. Ми правильно робимо, що не йдемо працювати на таку заробітну плату, яку пропонують роботодавці, серед тих, що ви сказали, цю таку мінімальну і близько середньої заробітної плати, щоб вони розуміли, що треба піднімати. Так? Бо якщо ми погодимося на цю заробітну плату і підемо працювати за 4 тисячі гривень, то, в принципі, заробітна плата буде знижувати. Є ще один аспект. Я вже згадував, що у нас приблизно 200 тисяч офіційно працюючих осіб. Приблизно 200 тисяч. З них 40 тисяч – це працюючі пенсіонери. І саме пенсіонери йдуть от на такі низькооплачувані посади. Вони мають певний розмір пенсії, і їх влаштовує прибиральниці, охоронники, вахтери. От саме ці категорії там і працюють пенсіонери, яким треба дякувати за те, що вони ще зберігають свою трудову активність. Ну, а ми спілкувалися також з представником молодіжного центру праці. Вони нам також дещо прояснили щодо молоді, чому молодь не йде працювати, адже, здавалось би, випускники так навчальних закладів мали би йти навіть на низькооплачувану роботу, адже це перший досвід. І, власне, що пропонують на цьому ринку праці, давайте подивимося, потім повернемося до розмови. За останні декілька років бачимо, що тенденції дуже змінилися. Якщо раніше роботодавець мав можливість обирати серед багатьох претендентів, подекуди до 10 претендентів було на одне вільне робоче місце, то зараз практично вже роботодавці борються за працівників, а не навпаки. Зараз в Тернополі дуже багато актуальних вакансій, серед них, зокрема, більшість потребують саме робітників. В нас велика нестача працівників в сфері ресторанного бізнесу, офіціантів, кухарів, також велика потреба у швеях, автослюсарах, електромеханіках, зварювальниках. Дуже багато саме цих робітничих спеціальностей. Це зумовлено тим, що велика частина людей, які могли виконувати дану роботу, виїхала за кордон в Польщу та інші країни, і там вони, звичайно, отримують більшу заробітну плату за аналогічну роботу. В той же самий час є багато також вакансій в сфері інформаційних технологій, і також є вакансії адміністраторів, скажімо так, є різноманіття, але більшість все-таки є нестача персоналу робітників. Яку заробітну плату пропонують роботодавці? Насправді дуже різно, починаючи від мінімальної 3200 гривень. Таку зарплату зараз пропонують, до прикладу, адміністраторам, деяким касирам. От. І далі вже йде зростання. Заробітна плата, яку пропонують зараз продавцям, наприклад, коливається від 4-6 тисяч гривень. І також в них є великі можливості додаткового заробітку шляхом продажу великих об'ємів і отримання додаткових відсотків за свою роботу. Торговим представникам, до прикладу, пропонують зарплату від 10 тисяч гривень і також з додатковими бонусами супервайзерам вже в районі 12-14 тисяч гривень. Люди, які шукають роботу, так, молодь в основному на що орієнтуються і що хочуть від роботодавців? Тому що, в принципі, безробіття таке також в Тернопільській області є, і багато вакансій. Десь щось, значить, не сходиться, на ваш погляд, чому?
Ну, насправді, ми маємо невідповідність між тими випускниками навчальних закладів, між спеціальностями, за якими вони випускаються, і потребами ринку праці. Це перше. Перша, напевно, причина, так, чому є і безробіття, і є, знову ж таки, люди, які шукають роботу. А по-друге, покоління, яке зараз шукає роботу, молоде покоління, в них вже зовсім інші запити до роботодавців. Якщо раніше, скажімо, основні такі були якісь критерії заробітна плата, так, і люди були орієнтовані на стабільну, довготривалу роботу на одному робочому місці в межах одного підприємства, то зараз молодь є дуже мобільною, вона постійно шукає покращення. Молоді люди дуже легко змінюють місце своєї роботи. Фактично, роботодавцям дуже важко їх втримати і запропонувати їм такі умови, де б вони мали можливість продовжувати свою працю. Що шукає молодь? Шукає можливості для особистого розвитку, шукає можливості для кар'єрного зростання, шукає дуже хорошу зарплату, запити є досить високими. Навіть якщо брати, наприклад, випускників, які ще не мають досвіду, їхні запити, ну, вони значно вищі, ніж мінімальна заробітна плата. Ну і також зараз роботодавцям навіть рекомендують більше підлаштовуватися під цінності своїх працівників. Якщо для працівника, до прикладу, дуже важливо там туризм і пізнання інших міст, то краще йому виплачувати не якусь премію, а, до прикладу, путівку у подорож, і це буде для нього більш цінно і більш так особисто орієнтовано. Ну, ось, бачите, ми якраз думали, де ці всі молоді люди, які чомусь не займають ті вакантні посади. І одразу так, скільки в нас професійно-технічних навчальних закладів і коледжів в місті, в області? Де ці люди, які мали би зайняти ці вакантні посади, яких ми навчаємо за державний кошт? Ви знаєте, Аню, якщо ми візьмемо по кількості, то на території Тернопільської області ми маємо 17 закладів професійно-технічної освіти і 6 закладів у місті Тернополі. Що характерно, більше 40% спеціальностей, які готують наші заклади, це є, власне, готують кухарів, барменів, офіціантів. Тих, кого потребує ринок праці. Так, якщо сьогодні ми також тісно співпрацюємо, власне, з центром зайнятості, бачимо, що найбільше потребують, от, власне, кухарів, барменів, офіціантів. Мені здається, дуже багато навіть, в принципі, з бізнесу говорять про те, що закінчуючи заклади, діти не мають певних навичок, не знають того, не знають іншого. Але хочу зазначити, що матеріальна база для навчання дітей тих чи інших спеціальностей, власне, що стосується харчових таких напрямку, то бази для навчання в нас є дуже і дуже хорошими. Єдина проблема, що знаючи, можуть заробити більше, власне, в тій самій Польщі, молодь виїжджає туди. І, напевно, що закінчуючи 3 роки навчання, відсотків 70 виїжджають, власне, за межі України. Ну, але саме зараз ця проблема дуже гостро постала, так? Тому що відкриті кордони, тому можемо сказати, що, в принципі, тут мала заробітна плата, відкриті кордони, і тому виїжджають. Тому що, ви кажете, хороша матеріальна база, але ми спілкувалися з відомим тернопільським ресторатором, і він каже, що до нього приходять фахівці, так, які завершили навчальні заклади, і вони не мають навіть базових навичок. Ми потім почуємо його розмову. Я тобто, ще одне можете слово, скажу, так. Я вам поясню другий момент. В нас потреба надзвичайно велика кваліфікованих майстрів виробничого навчання. Якщо ми зараз говоримо про те, що кількість працівників в закладах професійно-технічної освіти за останній рік зменшилася на 150 ставок, то хочу зазначити, що зменшення пішло не за рахунок загальноосвітньої складової, а за рахунок, власне, виробничого навчання. І сьогодні я можу сказати 100%, що кадрів, які б хотіли працювати в закладах професійної освіти, тобто кваліфікованих майстрів, нас на даний час немає. Нема кому навчати. Немає кому навчати. І тому ви розумієте, що не тільки база матеріальна дає знання і навички, а, власне, ті знання і вміння, які має майстер.
Чому так відбувається, скажу ще один момент. Якщо ми аналізуємо середню заробітну плату, то вчитель, який веде загальноосвітні предмети з освітньої субвенції, має середню заробітну плату 9100 гривень. Якщо ми проаналізуємо заробітну плату майстра, який працює в закладах професійно-технічної освіти, його середня заробітна плата 5400 гривень. Тобто ви розумієте, освітянин, який прийшов, прочитав предмет української мови, чи літератури, чи математики, навіть в тому самому закладі професійної освіти, він не несе більше ніяких зобов'язань. Прочитав години, отримав свою заробітну плату з освітньої субвенції і пішов додому. Вся відповідальність, власне, лежить на майстрах. Вони навчають дітей, проводять з ними більше часу, але отримують, зрозуміло, що нижчу заробітну плату. Ну, цю проблему взагалі можна вирішити? Тобто це загальнодержавний рівень, там треба десь звертатися. Чи як? Як можна це вирішити? Тому що, але інша проблема, якщо ми зараз тут навчимо добре дітей, так, вони будуть хорошими спеціалістами, вийдуть за кордон піднімати економіку Польщі, також не варіант. Тобто як втримати тут фахівця? Пане Ярославе, тобто можуть наші роботодавці запропонувати щось, щоб люди не їхали за кордон? Там також не з медом. У мене батьки працювали за кордоном, я була за кордоном, і я знаю, що там не завжди ідеальні умови, завжди вдома краще. Ми не можемо нічого запропонувати? Дивіться, якщо ми говоримо загально, так, для бізнесу на сьогоднішній день є ситуація така, що якщо ми хочемо отримати працівника, їм треба просто більше платити. І є багато бізнесів, які вже зникають або зникнуть в найближчому часі. Ринок України, куди направлені фактично більшість товарів, які продукуються або перепродаються в Україні, він направлений на український ринок. І ти не можеш продати дорожче щось, тому що є конкуренція. Відповідно, собівартість, коли зростає в продукті робочої сили, так, в такому випадку ти маєш або дорожче його продавати, або якимось чином здешевлювати цей продукт. Отже, ми впираємося в ринок. І якщо ми хочемо втримати людину, то роботодавці на сьогоднішній день піднімають зарплати. І на ринку втримуються тільки найкращі. Ті, хто вміють організувати продаж, там, можливо, по дорожчій ціні, або якимось чином зменшити собівартість продукту. Оце шлях, єдиний реальний шлях, яким мають іти роботодавці. Але зменшити за рахунок заробітної плати? Ні, я говорю не за рахунок заробітної плати. Я говорю саме заробітна плата. Якщо ми хочемо мати спеціаліста, ми маємо платити йому більше. Немає іншого варіанту. І відповідно на сьогоднішній день зарплати зростають. Тому що якщо ви заїжджаєте в Польщу, сьогодні ми говорили за, наприклад, водій. Так? Водій на сьогоднішній день, пані Олександра говорила про те, що 9 тисяч гривень неможливо знайти водія. Ви заїдете в Польщу і подивіться на бікборди, які стоять по А4. Зарплата водія від 2 тисяч, і чим далі ти рухаєшся до Німеччини, вона зростає до 2,5 тисяч євро. Тобто, да, на сьогоднішній день вже є роботодавці, які в Тернополі платять цифри, які є там 1000 євро, 1500 євро працівникам, які працюють на тірах. Ну там в середньому це 15-20 тисяч гривень. Відповідно, ми не можемо платити більше, ніж платять в Польщі і в Європі, тому що в нас ринок, на якому ми свою продукцію продаємо, є нижчий у вартості, ніж там, наприклад, в Польщі. Тільки найкращі компанії зможуть це зробити. Звичайно, є питання в тому, яка освіта, так? Якщо ми говоримо про сьогодні піднімалося питання там паном Андрієм про ринок, так, співвідношення, ринок попиту. Якщо є на сьогоднішній день потреба там в поштовому відділенні, так, то там треба просто платити більшу зарплату. Ось і все. Якщо там нема потреби в цьому поштовому відділенні, його треба закрити. Все. Рівно так само до пані Олі питання. Якщо є 23 заклади, скільки там навчається дітей? Загалом 10, майже 10 тисяч дітей. Скільки там є викладачів?
Якщо ми візьмемо по майстрах, ми маємо 1282 одиниці. І якщо ми візьмемо по освітній субвенції, тобто загальноосвітників, 187. Ну, нехай буде це 1300 викладачів. Так. У мене є питання, для чого нам 23 заклада, якщо на сьогоднішній день багато роботодавців, там, зокрема я, можу сказати, що ті люди, які пройшли ці навчальні заклади, вони не мають рівня. Не мають рівня, перше, ми почули причину, що там немає кому вчити. Давайте ми їх скоротимо, залишимо третину найкращих викладачів, збільшимо їм в 3 рази зарплату. Це єдиний шлях. Немає іншого шляху. Якщо ми зараз цього не зробимо, то вже завтра, післязавтра, перепрошую, але неймовірна кількість людей в Польщі. Заходиш в Кракові на вулицю Шевську, Макдональдс, і на Макдональдсі висить об'ява про те, що шукають працівників. Вгадайте, якою мовою? Українською. Центр Кракова, Польща. Українською мовою висить об'ява. Українську мову ти вже чуєш, ти коли їдеш в Польщу, то ти завжди стикаєшся з кимось, хто тебе обслуговує українською мовою. Дуже багато людей. Можна зразу я відповім? Бо це війде в таку, скажімо, суперечку трішки, але я вам хочу сказати, що, напевно, що другий рік ми працюємо над тим, щоб залишити фактично кращі заклади, або зробити їх центрами, де ми можемо зробити навчальні лабораторії, тому що цьому сприяє не тільки, скажімо, держава, а й обласна державна адміністрація, щоб покращити, власне, цю матеріальну базу. Але є другий момент – і надзвичайно важливий – це профспілка, яка відстоює права кожного, хто працює. І ви реально розумієте, навіть той працівник, який не надає якісних послуг, освітніх послуг, профспілка все одно буде його відстоювати. І як би ми на даний час не говорили, і що б ми не говорили, і як би не доводили свою правоту, що так мають залишитися найкращі, і вони мають надавати найкращі якісні послуги, ми будемо мати ті самі страйки, ми будемо мати інші заходи, які і буде організовувати профспілка, тому що вони будуть відстоювати інтереси тих людей, які, власне, а це мені подобається. Наша розмова, яка зараз... Я дякую пану Ярославу за те, що він зачепив досить важливу економічну тему. Це питома вага заробітної плати, собівартості продукції. Будемо говорити про промисловість, зокрема. Так от, вона в нас в Україні надзвичайно невелика, а і в Тернопільській області, зокрема, в тому числі. Бо, скажімо, в промисловості у нас питома вага заробітної плати 18%. Всього-навсього 18%. І ми підрахували, для того, щоб підняти заробітну плату на 20% робітникам, треба збільшити собівартість продукції на 3%. Всього-навсього. Тобто, або ми на 3% збільшуємо ціну цієї продукції, або на 3% власник зменшує свої власні доходи. Це ж не так багато. Правда ж? А в будівництві у нас ще менше, у нас 12%. Ми сьогодні повинні говорити про, в першу чергу, про економічний розвиток. Коли є економічний розвиток, коли є база, яка здатна наповнювати в тому числі і бюджет, тому і будуть всі галузі отримувати те, що вони би мали отримувати. Ми мали в свій час дуже розвинуту спиртову галузь в Тернопільській області. 10 спиртових заводів, які мали високий рівень заробітної плати. Була висока зайнятість людей, там професіонали-спеціалісти. Так, але один спиртовий завод Тернопільської області здатен забезпечити потреби у спирті всієї України. Для чого нам 10 спиртових? Ні, це вам так просто розповідають зараз, коли ці спиртові заводи за 7 років зведені на нівець. Один спиртовий завод, так, Марилівський, але... 4% експорту України забезпечує. Я погоджуюся, але ми тут говорили за скорочення закладів профтехосвіти. Це чи можливо, в принципі, таке зробити, якщо... Ну, пані Оля вже сказала, що 150 ставок вони вже скоротили. Тобто може бути і природній процес, коли людина якась звільняється, хтось виходить на пенсію і безболісно, без звільнення живих людей, які теж розраховують на те, що вони отримують заробітну плату, аби відтворити свою робочу силу, аби забезпечити членів своєї сім'ї шматочком хліба. Тому, звичайно, ми як громадська організація правозахисна, ми захищаємо своїх членів. І там, де ми маємо юридичні можливості, ми це робимо. Але ж ми не виступаємо, коли все зроблено по закону, коли ми не маємо шансів жодних
м'яко кажучи, чи грубо кажучи, причепитися за щось, то зрозуміло, що тут шансів немає. Але причепитися мають всюди. Ну, давайте ми послухаємо думку тернопільського ресторатора, про яку я анонсувала швидше, і в якого зараз 50% є вакантних посад, що він каже, що він думає, чи готовий він навчати також своїх працівників. Готові. Ну, давайте ми почуємо. Стикнулися з проблемою вже давно. Останній рік взагалі пройшов дуже важко. Що в плані набору, що в плані навчання, дуже великі є проблеми і потреба є величезна. Не тільки в ресторанному бізнесі, а в будь-якому, особливо в Тернополі. Проблема з пошуком кухарів, проблема з пошуком так само офіціантів, барменів. Та будь-кого. В ресторанному бізнесі, я думаю, що всі вакансії, вони всі відкриті. Шкода зараз по навчанню. Є там профтехучилища, які можна було би підключати, але їх рівень навчання в тих училищах, він би, звичайно, мав би бути трохи кращим. На це обов'язково і керівники міста, і області мають на це звернути увагу і якось їм допомогти для того, щоб цей рівень піднімався. Має бути обов'язково, на мою думку, якщо вже говорити далі, що там треба зробити, то, на мою думку, обов'язково треба проводити популяризацію робочих професій, і ми готові підключитися. І можна створювати якісь круглі столи для початку. Потім ми, підприємці, готові, я однозначно руками-ногами за те, щоб допомогти і якось співпрацювати. Зараз, на наступний рік, ми вже, дасть Бог, якщо буде все нормально, домовилися з одним з тернопільських навчальних закладів про співпрацю, про надання кухонярка Максиму як бази для студентів на практичні заняття. Пізніше, це навіть перед практикою, пізніше практику теж вони зможуть проходити тут. З нормальними ми будемо тут їх довчивати, допоказувати все, а потім нехай вони, тобто така своєрідна популяризація цієї роботи, щоб вони бачили умови роботи, чи вони взагалі хочуть, чи не хочуть працювати так. У нас тільки в цьому році, після сезону, після літа, поїхало, наприклад, з тих, що звільнились, так, по-бистрому сказати, це там з 20 чоловік, я думаю, половина поїхала за кордон, особливо в Польщу. Ось. Тримати їх не можемо, права не маємо. Зараз якраз працюємо з друзями-юристами над правильними якимось договорами для всіх підходящими, щоб всі люди розуміли, там читаючи, розуміли, що вони получать, що вони отримують, так, і що вони не хочуть. Раз. Друге, закон України такий, що працедавці, вони не захищені. Захищений працівник. В кінці кінців працівників немає. Якщо в процентному брати зі 100%, у нас десь процентів 40-50 недостача. Так, це в різних і офіціантів, ну, офіціантів менше, простіше, і є молодь, яка хоче працювати, але вони їм підходить робота офіціанта. Більш така робота стабільна і яка вимагає більших знань, там, тих самих кухарів, їх набагато менше. Ну так десь, ну, по кухні то 50% нехватки, якщо всіх решта, процентів там 30-40. Вчити ми і тут вчимо. Ми запрошуємо кухарів відомих з Києва, які приїжджають, тільки закінчили навчальний процес, на 5 днів працював шеф-кухар дуже відомий. Тобто навчити ми можемо, звичайно, єдине бажання і оцей патріотизм. Плюс, ну, бажано, звичайно, це закінчити техучилище або університет, бо є і вакансії бухгалтерів, є, багато є. Ось, закінчити навчання, пройти його. Тому що приходять діти з ПТУ, вони не знають, як називаються продукти, вони не знають,
знають, як називається інвентар, вони не знають, як називається обладнання, на якому вони працюють. Так, це катастрофа. Але нічого, ми це процес там місяця, двох-трьох. Ми є там у нас адміністратори, управлінці, які навчать, які володіють цими знаннями. Ми десь поможемо, і це можна зробити. От і все, по віку в нас таких якби немає проблем. По національності немає проблем. Чи це стать чоловік, жінка, теж немає проблем. Єдине, що щоб людина просто мала бажання. Я думаю, що 8 тисяч в Тернополі це можна зробити без проблем, ну взагалі. 8-10 тисяч. І в нас в Тернополі насправді є фірми, які платять і по 20, і по 30 тисяч, і по 40 тисяч своїм працівникам. Говорили про те, що їм конче потрібно. Так, ми вели дискусію невеличку і прогавили так, що в кінці пан Віталій сказав, що можливо в сфері послуг заробляти від 8 до 10 тисяч гривень навіть у Тернополі. Так що, в принципі, ті суми, про які ми говорили на початку, що пропонує центр зайнятості, які там є вакансії, 5-6, це таке щось дуже мінімальне, тому що реально цифри навіть можуть бути такі. Тоді, в чому, власне, що можемо ми зробити? Як ми можемо порозумітись в тому, що які вакансії потрібні? Чи хто формує взагалі ринок? Хто формує те, які будуть держзамовлення в профтехосвіті? Чи може пан Ярослав сказати, от мені підготуйте 10 через 2 роки там автомобілістів, слюсарів, технарів, чи пан Віталій 4 барменів, і щоб він був впевнений, що це будуть хороші фахівці? Аню, дивіться. На рівні області ви можете з профтехосвіти поговорити? Аню, у нас створена регіональна рада. В регіональній раді не тільки представники там обласної адміністрації, керівники навчальних закладів, профспілка, а зрозуміло, що є і підприємці, які займаються сільським господарством і іншими напрямками. Скажу відверто, що неодноразово ми просили надати нам пропозиції. Те, що ви, пане Ярославе, ми з вами перед тим говорили, от власне, що вас ніхто не запитався, не питається, які вам спеціалісти потрібно. Насправді, не до кожного підприємця прийдуть і будуть питатися, але ті пропозиції, які нам надавалися, це реставратори кам'яних споруд або реставратори ліпнини і штукатурки, це пропозиції щодо садівників, бджолярів, це пропозиції щодо спеціальностей монтажник технічних устаткувань, монтажник утеплення фасадів та шатрових дахів. Дають, так, ці пані Олександро, але ви ж також надаєте, напевно, якісь звичайно вакансії, щоб ми дивилися. Але, Аню, я поясню, це нові спеціальності, які ми відкрили. Тобто їх у наших закладах професійно-технічної освіти не було. Це та сама проблема, наприклад, по кравцях, закрійниках, швачках. Це насправді проблема у Тернопільській області. І я хочу сказати, що завдяки програмі уряду, де ми створюємо навчально-практичні центри, ми створили надсучасний навчально-практичний комплекс, лабораторію таку у Кременецькому професійному ліцеї. І хочу сказати, що машинки, якими на даний час... Так, ми там були, я вам вірю, але що, якщо ми вклали величезні кошти, а ці фахівці поїхали за кордон? Не шкода? Тобто, ну, так, ви можете доповнювати, пане Ярославе. Люди виїдуть за кордон по простій причині, за те, що їм там, вони отримують там більшу зарплату. На сьогоднішній день в Польщі, якщо мінімальна зарплата 13 злотих в годину, то з того, що я почув, там 0,80 центів. Так? Зараз 1 січня буде 22 гривні в годину. 22 гривні і там 13 злотих можемо на 8, так? Це там 105, так? Це мінімум, який платиться. А я чув так, пані Олю, ми говорили, що це можна заробляти там і по 40 злотих так в годину. Запитати... Абсолютно, люди виїдуть. Допомога по безробіттю в нас яка зараз? Допомога по безробіттю, ну, вона найперше залежить від стажу, від розміру заробітної плати. В середньому можемо назвати по області, яку ми виплачуємо зараз? Сьогодні тим, хто... середня допомога по безробіттю складає 1800 гривень. Але... Яка сума взагалі по області? Яку суму загально виплачуємо з бюджету?
Ну, це кошти фонду. Ну, зараз я так не готова сказати, тому що не було ще статистики. Але я вам хочу сказати, що оскільки з 1 грудня піднявся прожитковий рівень під закон України про бюджет на 17 рік, то на сьогодні максимальний розмір допомоги по безробіттю може бути 7048 гривень. Тобто це допомога по безробіттю, допомога по безробіттю, вона обмежується 4 прожитковими мінімумами. Найменший розмір допомоги по безробіттю на сьогодні для незастрахованих осіб – це 544 гривні в місяць. А найбільший 7 тисяч може бути? А найбільший для застрахованих осіб, так, може бути 7048 гривень. Як то можна 7 тисяч? А скільки у нас безробітних всього? На сьогодні це 8 тисяч осіб. 8 тисяч осіб, там грубо хай буде по 1000 гривень, так? 1800. 8 мільйонів в місяць виплачується, правильно? Ну, як коли? Справа в тому, що вакантних посад, і вони оцей навіть 1800 середньо, вона велика ще за рахунок того, що до нас звертаються демобілізовані учасники АТО, і, як правило, вони мають великі виплати. І за рахунок цього, ну, цей розмір все-таки трошки є вищий. Непоодинокі випадки, коли людина перебуває на обліку в центрі зайнятості, отримує допомогу по безробіттю, і ще неофіційно працює. Звичайно, людина, яка звертається, вона звертається за пошуком роботи. Але є люди, які не зацікавлені в тому пошуку роботи. Тому що от якщо немає підходящої вакансії, є, може, ймовірно, підходяща вакансія, або якась така, що він може виконувати. Але разом з тим, людина, яка не має наміру працювати, то вона буде йти до роботодавця і любим шляхом говорити, ну, якісь речі, щоб роботодавець зрозумів, що ця людина не підходить роботодавцю. Бо людина, яка шукає роботу, вона буде шукати цю роботу, вона буде йти до роботодавця, вона буде активною в пошуку роботи. Це правильно я розумію, у нас був телефонний дзвіночок на зв'язку, так? Алло? Я вас слухаю. Дивлюсь на вас і не можу зрозуміти, з якої ви планети. Чому? Прилетіли на нашу землю. Бо ви такі анекдоти розказуєте, що ні на одній планеті таких анекдотів нема. От сидить у вас права та жіночка, і вона розказує про біржу. Ой, був я на біржі, і вони мені дають місце, таку роботу, що там навіть свиня не хоче робити, ні людина не буде. Пхають туди 3 дні, і будь здоров, тебе вичекнули, нічого не вийде. То, що вона розказує, 7 тисяч, 10 тисяч – брехня. Натуральна. Тобто ви шукаєте роботу, так? Можна питання я задам? Так. Візьміться за розум, бо ви будете за свою роботу, яку ви не виконуєте, будете страдати. Люди будуть робити самосуд з вами. Я розумію. Так, запитайте, пане Ярославе. Добрий день, мене звати Ярослав. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Як до вас звертатися? Скажіть, будь ласка, мене звати Ярослав. Мені вже поставили трубочку. Я так розумію, що чоловік шукав роботу. Ну, тобто це не запитання, а такий спіч. Якщо у вас буде це питання, то ще телефонуйте. Можна дати коротеньку відповідь. Справа в тому, що вся інформація, яка поступає в службу зайнятості, вона є такою, яку дає роботодавець. І заробітні плати є такими, які каже роботодавець. І умови також. Крім того, якщо поступає інформація про вакансії, вона є тут же вноситься в електронну базу даних, вона є доступна для всіх. І не будучи навіть в центрі зайнятості, можна зайти на портал Труд, побачити всі вакансії і побачити всю заробітну плату. Та я думаю, що на будь-якому стовпі в Тернополі є скільки оголошень, що знайти роботу сьогодні і без центру зайнятості дуже легко. Ви хотіли помітити, так? Я якраз, от Олександра наштовхнула на ще одну економічну точку зору. Є така статистика, яка називається статистика доходів населення. Є 3 статті доходів населення. Так от, заробітна плата в структурі доходів населення України складає всього-навсього 46%. Майже 40% – це соціальні допомоги. Тобто населення вже перебуває, певна категорія, на соціальній голці, і вже працювати невигідно. В тому числі і субсидія. І людина розуміє, що
їй треба працювати швидше всього неофіційно, там, щоб була заробітна плата невеличка, для того, щоб була субсидія. Я цього року втратила субсидію, тому що в мене начебто трошки завеликий дохід. Я вже собі думаю, як то мені би, знаєте, чи то звільнити, чи зменшити дохід, бо я вже не маю субсидії. А це неправильно. І ці соціальні виплати, вони якраз і понижують мотивацію людей в самому пошуку роботи. Я вам розкажу один приклад, власне, в самому Шумську. Ви розумієте, що наша Тернопільська область не має великої кількості підприємств. Але, власне, на території Шумська є швейне підприємство, яке не цього року, а минулого року виплачувало заробітну плату більше 8 тисяч гривень. Ми заохочували, щоб діти йшли, власне, туди на роботу. Це чи молодий спеціаліст, чи не молодий спеціаліст. Вони зрозуміли, що платили досить непогану заробітну плату. І от однієї дівчинки, яка закінчувала, власне, Кременецький ліцей, мама каже, я не проти 8 тисяч гривень заробітної плати, але ви офіційно моїй дитині дайте мінімальну заробітну плату, а решта, так як в конверті, ми скажемо, для того, щоб ми мали, власне, субсидію. Тобто ми розуміємо ще один момент, що наші люди не готові до офіційної заробітної плати у розмірі 8, 9 чи 10 тисяч гривень. Те саме, що ви кажете. Так, пане Ярославе. Хочу сказати там з приводу того, що пані Оля говорила. Я як роботодавець від громадської спілки РБТ, ми спілкуємося з хлопцями, з роботодавцями, і ми бачимо, що люди не хочуть офіційно оформлятися. Насправді питання цього такого, як на мене, дуже неправильного підходу. Мінімальна заробітна плата, і тоді людина отримує субсидію. Субсидії не має бути взагалі. Що значить субсидія? Якщо ти хочеш заробити гроші, стань хорошим спеціалістом, зароби їх. Субсидія – це якась голка така незрозуміла просто. Так, ми трошки вже відійшли від теми. Просто я думаю, що основна думка наша така. Ми шукаємо хороших фахівців, хороших працівників. Чи можемо ми їх навчити? Ви кажете, що в принципі можемо. Так, можемо. І чи можемо ми потім їх не відпустити? Коли спілкувалися з паном Віталієм, він каже, що ми навчили людей, ми вклали величезні кошти і ресурси, тому що після профтехосвіти прийшли ненавчені, які він озвучував, не знають, як називаються продукти, так, деякі, як працюють холодильники і таке інше, що зараз просто необхідно в ресторанному бізнесі. Він всіх навчив, і вони поїхали далі в Польщу. Вони поїхали в Польщу. Він може таку дати заробітну плату тим працівникам, які поїхали в Польщу, як у Польщі? Я думаю, що ні. А чому ви так вважаєте, що ні? Скільки вартує пообідати в Польщі, а скільки вартує пообідати в Тернополі? Я думаю, що це ж різні цифри. Я думаю, що в Польщі дешевше. Не знаю, думаєш? В Польщі дешевше. Візьміть перевізників. Я в минулому році з Любліна до такого невеличкого містечка Янов-Любельський, це 70 кілометрів, їхав їхньою маршрутівочкою. Ми заплатили 12 злотих за такий проїзд, це 60 кілометрів. Множимо тоді, десь співвідношення було 1 до 6, тобто заплатив 70 гривень. Яка ціна у нас буде такого проїзду? Почекайте, ви про те, що наші підприємці, бізнесмени можуть дати таку саму заробітну плату працівникам, як в Польщі, дешевше, так? Дешевше буде. Я думаю, що в певних видах діяльності здатні. Тому що особливо там, де йде перепродаж. Працівники, які займаються продажем якихось товарів, так? Вони купляють за однією ціною, перепродають її за ціною вдвічі дорожчою. І такі випадки бувають. Аналогічно і в сфері громадського харчування, саме в ресторанному бізнесі. Там же ж націнки величезні, в 2-3 рази. Тому мені здається, що в даному випадку... Бізнесмени, підприємці дають низьку заробітну плату. Сьогодні треба цінувати людину, яка може тобі принести прибуток. Так, добре, що є роботодавець, якому Господь дав розум організувати певну справу. Але він розуміє, що на нього сьогодні повинні працювати або інтелект чийсь, або чиїсь робочі руки. І якщо він зацікавлений в їхній роботі, що вони не перейшли кудись в інше місце, він повинен забезпечити їх такою заробітною платою. Або, як каже пан Ярослав, що хай закриваються заклади профтехосвіти, які не здатні підготувати, то тоді на такому на ринку не здатні існувати такі підприємства, які не можуть забезпечити людей гідною заробітною платою. Пан Андрій, дивіться, на сьогоднішній день ринок існує,
і всі бізнеси, які на сьогоднішній день себе не окупляють, вони закриваються автоматично. Ніякий власник не буде доплачувати за те, що він існує. Таких бізнесів на сьогоднішній день багато. І ви подивіться, що робиться на ринку України. Там автомобільний напрямок. Забити просто в інтернеті, купити автоцентр. Вам вивалить зразу вже десь біля 20-30 пропозицій по всій Україні. Ці автоцентри люди побудували, але на сьогоднішній день вони їх продають. Як ви думаєте, чому? Бо в них дуже добрий бізнес іде? Ні, тому що бізнес не йде. Тобто бізнес закривається. На сьогоднішній день дійсно є дуже багато бізнесів, які закриваються. Тепер питання то, що задавала пані Анна, про те, чи ми можемо навчити якісних працівників. На сьогоднішній день ні, не можемо. Тому що пані Оля говорить про те, що ми не маємо хороших спеціалістів, ті, які будуть навчати, наприклад, в там... Так, за 5 тисяч гривень 100% не буде. За 5 тисяч гривень. Тобто ця проблема існує і вона не вирішиться завтра. І її треба дуже швидко вирішувати для того, щоб бізнеси існували. Тому що бізнеси, дуже багато бізнесменів просто на сьогоднішній день залишають Україну і починають бізнеси за межами України. Тому що там, пане Андрій, можна заробити інший рівень, приклавши ті самі зусилля, як в Україні. Проговорити про корупцію навіть не хочеться, так? Бізнес на сьогоднішній день в Україні – це рішалове, так? Не хочу туди навіть ходити. Друге питання було, чи ми можемо залишити в Україні працівників. Ми можемо залишити в Україні працівників тільки при одній умові. Тоді, коли ми будемо роботодавці, будуть давати таку саму зарплату, або коли людина порахує, так, що вона стільки видасть за кордоном, коли буде працювати, і вона хай буде чуть меншу зарплату, ніж за кордоном буде отримувати, але буде все-таки в себе в Україні. Але дуже багато людей залишають країну не із-за того, що в них зарплата. Особливо високоосвічених, ті, які готові працювати на перспективу, вони залишають країну по причині того, що вони не бачать тут перспективи. І це ми, роботодавці, забезпечити не можемо. Сім'ями покидають люди країну. Ви говорили особисто, що ви знаєте, що просто цілими сім'ями покидають країну і абсолютно адекватні сім'ї, ті, яким би, дай Бог, залишитися в Україні. Чуєте, ми нічого не можемо зробити, так? Тобто... Як нічого не можемо зробити? Ми хто є? Ми є громадяни цієї країни. І ми сьогодні, і влада говорить про розвиток громадянського суспільства. Ми повинні сьогодні впливати на цей розвиток, але впливати розумно. Як же буде так, щоб не їхали за кордон висококласні фахівці, дати їм заробітну плату? Хто може це забезпечити, так? Тобто, на чому все зав'язується? Ну, ми скоротимо... Економіці. Ну, скажіть, ну, на межах області, що ми можемо зробити? Якщо пан Віталій говорив, навчили, виїхали за кордон, зобов'язати тут працювати, зобов'язати тут залишитися на кілька років. Примусова праця в нас заборонена. Добре, тоді не витрачати кошти на навчання, державні кошти не витрачати на навчання таких фахівців. А звідки ми будемо знати, якщо, наприклад, сьогодні прийшла дитина навчатися, так, навчається за державний кошт, і ви їй, коли вона приходить, має підписати певний акт чи договір про те, що вона навчається за свої кошти, бо вона по завершенні навчального закладу поїде за кордон. Ж ви розумієте, що ніхто цього не скаже, і навіть якщо в них будуть плани виїхати за кордон, вони виїдуть. Тобто питання заробітної плати, я думаю. Лише заробітна плата. Так. Мені здається, що на сьогоднішній день перший ринок відрегулює сам. Заробітна плата, вона піднімається і буде підніматися в Україні. Що ми можемо зробити? Це ми можемо на сьогоднішній день створювати умови навчання, професійного навчання на різних рівнях. Ми почали сьогодні про професійно-технічні, так? Власне, ми намагаємося якщо, це робити. Так, якщо говорити про професійно-технічні, потрібно робити максимально зустрічі, збирати електронно базу даних потреби бізнесу. Це дуже просто, в Google документі зробити просто всі бізнеси, опитати, які потрібно на сьогоднішній день. Є на ніби запити, є на там job.ua і так далі. Так? Що потрібно? І от це з стратегією, яку треба розробити, так, потрібно
оцей напрямок розвивати, платити великі гроші, туди рухати гроші, тому що на сьогоднішній день треба піднімати рівень освіти. Друге питання, що потрібно робити, то, що Віталій озвучував, що ми дивилися ролик, про те, що потрібно все-таки захищати роботодавців. Якщо людина прийшла працювати, то можна робити, можна брати різні схеми, наприклад, так як в Європі, коли оплачує там третину роботодавець, третину оплачує держава, третину оплачує працівник, той, який тільки прийшов на роботу, але зі сторони держави забезпечується, що цей працівник згідно договору відпрацює обумовлену кількість часу і отримує ті навики, які там він може. Якщо роботодавець вкладе гроші в навчання, тобто це вже певний обов'язок. Я ще один момент хочу зазначити, до речі, пане Ярославе, що бажання бізнесменів чи бажання ринку, так, тих посад інколи не співпадає з бажаннями вступаючих. Тобто, якщо нам на сьогоднішній час на ринку потрібно електрогазозварювальників, потрібно токарів, це кричущі такі спеціальності, де фактично вони потрібні. Це ті самі швеї. А загалом ми бачимо набір контингенту дітей, які на ці спеціальності просто-напросто не йдуть і не подають документи. Вони, до речі, готові платити за навчання, бо є зрозуміло, що певний ліміт набору. Вони готові платити за навчання, наприклад, перукарів, манікюрників, дівчата. Але вони не підуть на кравців-закрійників швачок, які фінансуються з державного бюджету. Це також є проблема. Ну, крім того, ще на замовлення роботодавця, служба зайнятості може навчати людей ще слабо зробітних за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. І в службі зайнятості України діє вже на сьогодні 11 сучасних центрів професійно-технічної освіти. Ну, найближчі біля нас це Рівно, Івано-Франківськ, Львові теж такі є. Там надзвичайно сучасна база, кваліфіковані кадри. Я особисто була в декількох, ну, це вражає. І справді виходять кваліфіковані робітники. Давайте кілька слів. Ми бачимо взагалі перспективу? Тобто щось ми можемо тут зараз на місцях зробити? Так, ви поспілкувалися, замовили, ті вам підівчили так, з профтехосвіти, зарплату десь також обумовили, ну хоча б так мінімально, щоб в області, тому що ми ж Захід, і ми, в нас найбільша небезпека, що їдуть. Найближче до кордону. Дивіться, на сьогоднішній день треба саме перше, що зробити, щоб почав бізнес спілкуватися з тими, хто готує спеціалістів. Це має бути розроблена платформа, площадка, в якій дійсно відбувається обмін. Тобто дійсно хтось замовляє, а хтось виконує. А держава не повинна платити просто із-за того, що хтось приходить там навчатися на якусь... Поставити дуже дорогу ціну тоді на ті, які вже надто затребували. А може краще на ті спеціальності, які не йдуть, збільшити їм розмір, показати, що там буде високий рівень заробітної плати, зацікавити економічно. Бо сьогодні є три складові для людини. Розмір заробітної плати, умови праці і соціальний пакет. Пане Андрію, але цю зарплату може дати, наприклад, той підприємець, бо ви ж розумієте, державна заробітна плата, яка є, вона, ми не можемо через неї перестрибнути і дати більшу. Ну, наприклад, вакансія токара в нас 4 тисячі. Ті самі газозварники 3200, 3500, 4, 4,5. Ну, звичайно, що на таку заробітну плату. І зрозуміло, що таку заробітну плату і не платять. Ви можете повірити, щоби в сфері будівництва, в розпал будівельного сезону заробітна плата коливалася на рівні 5,5 тисяч гривень. Це нараховано. Відніміть податок з доходів фізичних осіб, це на руки 4 тисячі. Тоді, коли сьогодні помічник, якийсь підносчик, менше як за 200-300 гривень в день працювати не буде. Не хоче. Давайте два слова. Ми бачимо перспективу? Звичайно. Перспектива в тому, щоб давати більшу заробітну плату. Ми сподіваємося, що це мінімальне підняття стандартів допоможе, потягне за собою. Чи це не рахуємо? Ми, Ярослав правильно сказав, ринок все врегулює. Треба пережити ці часи. Звичайно, треба не покладатися виключно на волю Божу, а вчиняти теж дії, розумні дії, і в межах всієї держави. Бо Тернопільська область не може бути оазою на фоні всієї країни. Ну,
сподіваюся, що, в принципі, якась перспектива є, тому що зараз шалений відтік кадрів, тому що, можливо, зараз ми якраз це переживаємо як, так дуже гостро, тому що нещодавно кордони відкрилися, без віз. Так, Польща так лише за кілька місяців дала більше тисячі робочих віз, так, навіть не враховуємо без віз, тому що там без можливості працевлаштування. В принципі, якщо, можливо, кілька років ми втримаємося, цей відтік кадрів якось помалу будемо зупиняти, то більш так песимістично. Я сподіваюся, що ми швидше зрозуміємо, що треба тут працювати і щось робити, і затримувати своїх працівників, тих, кого ми ще й навчаємо за державний кошт, власне, тут в Україні. Я вам дякую, що були гостями нашої студії. Глядачам дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного тижня. Гарних вам вихідних.